Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді цікава монетка від банку Південний. При купівлі дали нам її ось в такому брендованому пакетику. Тут у нас сертифікат прямо на упаковці. Це у нас монета «Український борщ». Зараз я її витягну. В рукавичках важко. Ось вона, в такому симпатичному футлярі рамці. Монета присвячена національному блюду України – борщу. Перша задокументована згадка про український борщ датується 1584 роком. Про його створення ходять легенди. По одній з них борщ почали варити козаки. Борщ – це універсальна страва, яка добре доповнює будь-який стіл і гармонічно поєднується з іншими стравами. В Україні здавна борщ вважається символом міцної родини. Всі інгредієнти варяться, вирують, а потім, мліючи, передають свій аромат і смак один одному, стаючи єдиним цілим. В 2022 році міжурядовий комітет з охорони нематеріальної культурної спадщини вніс український борщ до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Це стало можливим завдяки наполегливості видатного кухаря України Євгенія Клопотенко. Саме до цієї події і було випущено цю монету. Зараз дістану її і розглянемо детальніше. Чудовий футлярчик, мені дуже подобається. Так, на реверсі монети в центрі зображено тарілку борщу з сметаною. Зображення кольорове і рельєфне. Під тарілкою рушник, вишитий традиційним червоно-чорним орнаментом. Вгорі з-під тарілки виглядає начебто рецепт борщу, на жаль, текст там нечитаємий. Ліворуч від тарілки дзеркальний орнамент, праворуч напис англійською «Борщ – українська кухня» і зображення бурячка над ним. На аверсі монети внизу кастрюля з борщем та інгредієнти борщу – буряк, цибуля, зелень. По центру напис «Республіка Камерун – 500 франків». Над написом герб Камеруну та рік карбування 2022. Ліворуч від герба напис проби, срібло 999, а праворуч логотип монетного двору Польщі. Цю монету на замовлення банку Південний було випущено Камеруном і виготовлено на монетному дворі Польщі, тому номінал монети 500 франків, герб Камеруну та логотип монетного двору Польщі. Цікаве поєднання трьох країн в одній монеті. Тираж монети 555 штук, вага 17,5 грамів. Цікава монета, довго вагався, чи варто її купувати, але напередодні виходу монети борщ від НБУ вирішив все ж таки її купити. Якраз в банку Південний вони з'явилися в наявності. Цікаво буде порівняти дизайн монет. Напишіть в коментарях, чи купували ви цю монету або чекаєте борща від НБУ. На сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.